Останні літні днини добігають свого кінця. Потихеньку завершують свою роботу місця відпочинку для дітлахів. Ось і у дитячому патріотичному таборі «Укропчик» урочисто закрили сезон 2015 – останньої 20-ї зміни. Здесь в течение 3 дней ребята не только смогли прекрасно провести время, отдохнуть, что очень важно для их родителей, которые не все в силу своих каких-то материальных особенностей могут отправить детей на летний отдых. Но кроме того, они здесь напитались энергией и теми прекрасными патриотическими эмоциями, которые, я уверена, будут нести теперь не только на протяжении всего этого года в школу, к друзьям, к родным и близким, а непосредственно на протяжении всей своей жизни. Вам понравилось отдыхать? Очень. Очень. Что больше всего понравилось? Дискотеки, как кормят здесь. Да, концерты нравились. Концерт. Наши вожатые. Да, вожатые. І другі ребята із нашого отряду. Після урочистої та галасливої зустрічі батьків запросили зайняти місця у глядацькій залі. Діти підготували останній у цьому році звітний концерт. Окрім нагородження грамотами за досягнення під час відпочинку в таборі, на дітлахів чекав великий сюрприз – привітання та вручення медалей за футбольні змагання від голкіпера ФК «Дніпро» Яна Лаштовки. А батьки насолодилися виступами своїх чад та поласували польовою кашею. На 200%. Все хорошо, дети довольны, мы довольны. Все, как планировалось, так и все прошло отлично. Однак «Укропчик» зачиняє свої двері зовсім ненадовго. Уже з вересня сюди запрошують усіх бажаючих на родинний відпочинок. Надія Басіч, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.